Якого кольору у нас, Філіп? Який колір? Жовтий. Жовтий, так, вірно. Де в тебе сковородка? Ну дивись, шукай, шукай. Ні, де жовта сковородка? Молодець. Ось так найменших малюків привчають до роботи на кухні. Під час гри дітей знайомлять із кухонним приладдям та продуктами, які зазвичай використовують у приготуванні страв. Якщо найменші вихованці лише знайомляться з предметами, то трохи старші діти вже вправно нарізають салат. Щоправда, поки іграшковий. Розрізай і ложись сюди. Отак. А у середній групі дітей вчать правилам поводження на кухні та як користуватися електроприладами. Все навчання розбито на декілька етапів. Ігровий момент спочатку, зацікавити, да. Потім бесіда, в якій розповідається докладніше вже про електроприлади, їх застосування, правила безпеки, і потім в дидактичних іграх закріплюються. Як правильно поводитись на кухні, вже знає 5-річний Даніїл. Він навчається в старшій групі, вже сам готує печиво. Тісто діти замісили ще вчора, додали муку, цукор, кефір, яйце, масло та соду. А сьогодні його розкачують та додають йому форму. А що це ти випікаєш? Жайворонки. Жайворонки? А що найскладніше? Що тобі важко робити? Випікати. Аби діти не опеклися, печиво у духовку ставлять вихователі. Випікають солоду ще 20 хвилин. Печиво, зроблене дитячими руками, вже готове. Діти, будете куштувати? Старших дітей працювати на кухні вчили з вересня, а ось свої перші вироби вони почали робити в грудні. За декілька місяців хлопці та дівчата вже встигли приготувати миколайчики та різдвяні зірки. Працюють діти не лише з солодким тістом. Також ми працюємо не тільки зі здобним тістом, а й з соленим тістом, де ми робимо в українських куточках ось такі вироби, національні страви нашої української кухні. Так як наш садок не вміщує харчоблоку, а навички дітям нам потрібно давати по знайомленню з харчоблоком, тому завдяки нашим педагогічним працівникам ми опануємо, навчаємо дітей. Діти вже мають плани на Великдень, хочуть навчитися готувати кекси. Катерина Філімонович, Сергій Регеда, телеканал Z.